як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують, це влада на місцях. І ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. Безпека громад. На Вінниччині відкрили сучасну поліцейську станцію. Новий ремонт, меблі та побутова техніка. Як оновили кімнати гуртожитку для переселенців. Вінничани привітали поляків з Днем Незалежності. В Гавришівці, яка входить до Стадницького округу Вінницької міської територіальної громади, запрацювала нова поліцейська станція. Офіцер громади цілодобово слідкуватиме за безпекою в 4 населених пунктах. Які умови облаштували для роботи поліцейського та які обов'язки на нього покладені, дивіться в репортажі з офіційного відкриття станції. Олександр Бойко – поліцейський з 10-річним стажем. Саме він відтепер забезпечує правопорядок в Стадниці, Гавришівці, Малих та Великих Крушлинцях. Я даю людям таку інформацію, що не тільки звертатися, коли щось сталося, а можна звернутися за мною за консультацією, якоюсь юридичною консультацією, будь-якою, за порадою, як поступити в тій чи іншій ситуації. І за день 3-4 дзвінка стабільно в мене є від населення, які телефонують і прохають про допомогу. Я кожен день об'їжджаю всі села, і навіть елементарно своєю присутністю люди знають, що кожну хвилину, кожну годину я можу проїхати. Офіцер громади на зв'язку із мешканцями 24 години на добу. Його обов'язок – забезпечення громадського порядку, розгляд звернень і допомога людям. Він зможе постійно надавати всіляку допомогу – юридичну, соціальну, іншу, яку потребують місцеві мешканці. Виходячи з цього, ми розуміємо, що жителі громади будуть почувати себе в безпеці, їм буде більш комфортніше, вони будуть бачити людину на джипі з помповою рушницею, в формі. Таким чином ще він буде проводити профілактичні бесіди в школах з підобліковим елементом, з домашніми насильниками і створюють таке безпекове середовище в громаді. Для комфортної роботи офіцера громади силами влади та меценатів облаштували сучасну поліцейську станцію. В ній є все необхідне як для прийому громадян, так і відпочинку. Ми силами різних благодійних і небайдужих організацій зробили безпосередньо ремонтні роботи в приміщенні самої станції. Крім того, було виділено відповідно до 1 000 000 гривень для придбання і автомобіля, і необхідного обладнання для облаштування належних умов для роботи поліцейської громади. Ну і крім того, я хочу сказати, що для нас дуже важливо сьогодні достатньо така тісна співпраця з поліцією в плані безпеки міста в цілому і в тому числі приєднаних територій. Зовсім на інший рівень вийде взаємодія громади з поліцейським офіцером, тому що не тільки отримають люди тут захист, але на постійному місці мають змогу звернутися на особистий прийом, отримати різні роз'яснення, сформулювати заяви і так далі. Для безпеки людей, які живуть на тій території, це дуже важливо. Поліцейський офіцер громади – спільний проєкт влади та поліції. Він реалізовується на території всієї країни і покликаний створити безпечне середовище у всіх населених пунктах. Його задача не розкриття злочинів, а профілактика і попередження. Тому сьогодні на території Вінницької громади в Гавришівці відкрився 79-та станція поліцейська. Вінниччина перша за кількістю відкритих вже реалізованих поліцейських станцій. Цей проект є тут, взагалі проводиться по всій території України. Появою шерифа у громаді місцеві мешканці задоволені. Кажуть, тепер спатимуть спокійніше. Задоволені, коли в нас на місці поліція, не дай Бог, які чи крадіжки, чи що, зателефонували, знаємо, куди звернутися. Я рахую, що це дуже добре. Коли я на місці, тут собі, знаєте, все одно мені видає, що якось буде трошки безпечніше, все одно, якось, знаєте, каже, наша поліція нас береже.
Покращувати безпекову ситуацію у Вінницькій міській територіальній громаді планують і надалі. Згодом на вулицях мають встановити відеоспостереження з використанням технологій штучного інтелекту. Телеканал «Вінниччина. Все буде Україна». На Вінниччині розпочав роботу Донецький обласний дитячо-молодіжний центр. Цей заклад двічі релокований. Спершу до Краматорська, а тепер до Вінниці. Донецький обласний дитячо-молодіжний центр розміщений за адресою Соборна, 72. Приміщення для нього надала обласна рада. Дитячо-молодіжний центр і вінницькі заклади для молоді будуть працювати спільно для усіх, хто хоче розвиватися у молодіжному середовищі. На жаль, сьогодні 30 молодіжних центрів повністю зруйновано під обстрілами. Це молодіжні центри, які знаходилися в палацах культури, тому повністю палаці культури. Ну, у нас дуже велика біда. У нас загибло два директора молодіжних центрів під бомбежками, ну, під обстрілами. Да. Тому, але ми частину молодіжних центрів все ж таки винесли. І обласний молодіжний центр у нас теж один із найкращих був. У нас 26 одиниць фінансується з обласного бюджету до штату. В нас взагалі десь до 200 тисяч переселенців, можна так сказати, з різних областей України. Донецька саме більше. Так, з Донецька найбільше. Думаю, що обласний дитячо-молодіжний центр Донецький і наші заклади для молоді і юнаків, і дітей, вони будуть працювати в унісон і не тільки для вінничан і донеччан, а взагалі для тих, хто є тут, хто є в категорії молоді, хто хоче розвиватись в молодіжному середовищі. Враховуючи, що ви тут займаєтеся і молоді, нам необхідно звернути увагу на працевлаштування цих людей, тому що сьогодні запит. У нас, наприклад, 180 релокованих підприємств з різних областей, але в першу чергу, в тому числі з Маріуполя, наприклад, з Донецької області, там, з Харківської області і так далі. І сьогодні є певний дефіцит кадрів, тому що ну, люди, може, не до кінця розуміють, які є можливості. Я думаю, що через ці центри теж можна проводити таку роз'яснювальну роботу, да, і мати контакт з підприємствами, які релокованими, в першу чергу. Так? Ну, тому що, я думаю, що клімат підприємства з Донецької області, зрозуміло, що мешканці Донецької області, вони там швидше знайдуть якусь між собою. У Вінниці продовжують покращувати умови проживання людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. Днями ремонтні роботи завершили ще в одному із шелтерів, який створено на базі гуртожитку одного з центрів професійно-технічної освіти. Як виглядає оновлений поверх та скільки переселенців там житиме, дивіться у сюжеті. Оновлені кімнати, коридор, нові меблі та техніка, сучасні та комфортні умови для проживання створили на третьому поверсі гуртожитку одного із центрів профтехосвіти. Ремонтні роботи тривали понад 2 місяці. Знімалася повністю вся штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок, робилися нові перегородки, і потім відбувалися роботи по ремонту, оштукатуренню поверхень, шпаклювання, нова стяжка, ну, все нове. Встановили на поверсі і нову сантехніку, бойлери, поклали плитку в санвузлах та оновили харчоблок. Завезли і сучасні холодильники та пральні машини. Весь ремонт – результат співпраці Департаменту освіти міськради та французької благодійної організації. Тут спільно з Департаментом освіти, французькою благодійною організацією «АКТЕК», були зроблені ремонтні роботи на одному з поверхів. Це 9 секцій по 2 кімнати, тобто фактично 18 кімнат, плюс харчоблок з відповідним обладнанням. Загальна вартість цього проєкту, який виділила саме ця благодійна організація, 3 мільйони 164 тисячі. Цей проект – один із найбільш витратних серед тих, які реалізувала в Україні міжнародна організація «АКТЕД», зазначили представниці компанії. Ми зробили ремонт третього поверху повністю для переселенців. Більше 75 людей може знаходитися
Тут їм забезпечені максимально комфортні умови, тут абсолютно повністю від нуля ремонтні роботи, санвузли, кімнати, вікна, двері. Гарні кольорова гамма, тому що люди пережили стрес, ті, які залишили свої домівки. І, звичайно, психологічний фон для людей – це також максимально значимі моменти. На оновленому поверсі проживає 72 людини – усі переселенці, які через війну втратили свої домівки. У відремонтовані кімнати родини переїдуть найближчим часом. Чекаємо, як тільки будуть нам вже поставлені меблі необхідні для того, щоб меблювати ці кімнати, ми відразу оперативно переселимо мешканців 3-4 поверхів і розвантажимо 6 поверх, тому що у нас дуже висока щільність проживання на 6 поверсі. Люди будуть проживати в більш комфортних умовах, більш зручних умовах і будуть проживати рівно стільки, скільки потрібно буде для того, щоб відновили їхні будівлі і звільнили окуповані території. Наразі в 8 гуртожитках закладів освіти Вінниці проживає понад 900 переселенців. І завдяки співпраці з міжнародними партнерами умови для них покращуватимуть і надалі. Самий великий мегапроект, на втілення якого ми чекаємо, це від ВКБ ООН, це термомодернізація наразі 3 гуртожитків, які переобладнані частково, скажімо так, під шелтери. Це та сама Acted, яка не тільки тут зробила ремонт, а ще й працює в іншому гуртожитку, там планується ремонт даху. Крім того, ці організації, крім проведення ремонтних робіт, і також забезпечують все необхідною і побутовою і технікою також. Загалом Вінницька міська територіальна громада прийняла понад 45 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них близько 12 тисяч – це діти. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Вінничани привітали дружню до України Польщу з Днем Незалежності. Урочистості відбулись в одному з навчальних закладів обласного центру на знак подяки республіці за багаторічну підтримку українців та допомогу нашій державі. 11 листопада Республіка Польща відзначає День Незалежності. З нагоди національного свята в країні, дружньої до нашої держави, у Вінниці організували урочистості. В стінах кооперативного інституту зібралися представники влади, освітяни та учні польського ліцею. Захід розпочали з гімнів двох держав. Польща першою у світі визнала незалежність України в 1991 році, а в 2022-му прихистила мільйони українців, які втікали від війни, і продовжує підтримувати нашу державу та громадян. Сусідня країна стала не просто надійним партнером, а й справжнім другом. Польський народ долучився як до найшвидшої адаптації і підтримки наших громадян. Польський уряд і Сейм максимально спростили процедури перетину кордону і подальшого включення українців до дружньої європейської спільноти. Президент Республіки Польща Анджей Дуда відіграв особливо важливу роль у зміцненні обороноздатності нашої держави. Загалом, із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща надала нашій державі понад 2 мільярди євро фінансової допомоги. Всі ми вдячні народу Польщі за те, що вони у найважчі часи для нашої України, у той час, коли Росія розпочала страшну війну, саме головне, підтримали наших людей, підтримали наших дітей, підтримали нашу молодь. Учні польського ліцею імені Януша Корчака на собі відчули підтримку польського народу. Цьогоріч декілька весняних та літніх місяців вони провели на території республіки. Тож із вдячності та в знак дружби разом із вчителями організували святкування до Дня Незалежності Польщі. Говорили про історію республіки, культурні особливості та співали польських пісень. «52 дитини вже в березні місяці від'їхали до Польщі і знаходилися там 4 місяці до кінця червня. Вони навчалися і в польській школі, і онлайн навчалися в другій половині дня в ліцеї, тобто вони закінчили
за нашою програмою навчальний рік і були переведені до іншого класу. Ну і поляки цікаве дозвілля для наших діток організовували. Під час заходу двоє учениць ліцею, які мають найкращі успіхи у вивченні польської мови, отримали премії від ректора. Анатолій Драбовський, за ініціативи якого і було створено у Вінниці польський ліцей, наголосив, що вкрай важливо зміцнювати дружбу між двома країнами. Ви наше майбутнє. І тому я хотів би, щоб ця іскорка дружби між нашими народами, вона була завжди з вами. Ви вивчаєте дві мови, ви спілкуєтесь з нашими друзями в Польщі, у вас є можливість вивчати не тільки стандартну програму української освіти, а й більш глибоко вивчати історію Польщі, географію Польщі, культуру Польщі. І це дуже важливо. Подарунки вручила учням Ірина Борзова, народний депутат України. І від Вінницької військової адміністрації, від Сергія Борзова, від мене особисто, вам у подарунок м'ячі для того, щоб ви далі займалися спортом, і грали в волейбол і вигравали. Великий дякую. У Вінниці відбулась презентація унікальної поштової марки під назвою «Два міста, одне серце» – Кельце, Вінниця. Символічно процедура урочистого спецпогашення відбулась 11 листопада, коли дружня Польща святкує День Незалежності. Ця марка стала першою у серії поштових марок, конвертів і листівок під назвою «Побратими». Їх планують випускати у Вінниці на знак подяки містам, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України постійно підтримують українців і, зокрема, вінничан. На марці зображено дружнє рукостискання, забарвлене у кольори державних стягів України та Польщі, всередині великого серця, що б'ється у дружніх народів в унісон. Автор ескізу – дизайнер Андрій Янченко. Ідея створення серії «Побратими» належить Вінницькому міському голові Сергію Мургунову. А реалізацією займалися комунальні підприємства «Офіс туризму Вінниці» та «Інститут розвитку міст» у партнерстві з «Укрпоштою». Перша з марок присвячена польському місту Кельце, найдавнішому побратиму Вінниці. У 2023-му партнерським і побратимським стосункам між містами буде 65 років. Вітаю з Днем Незалежності наших друзів з всіх польських міст і саму Польщу. Дякую від імені територіальної громади Вінниці, і, мабуть, і всі українці будуть дякувати за ту велику колосальну підтримку, яку здійснює польський народ, в першу чергу, звичайно, польський уряд і ті чи інші міста країни Польща. І вважаю, що тільки разом ми можемо дійсно перемогти оту серйознішу загрозу, яка сьогодні є для всього цивілізованого світу, не тільки для України. Грамоти, квіти та відзнаки отримали найкращі працівники культури Вінниччини. Так представників сфери привітали із професійним святом. Про людей, які зберігають та популяризують народні традиції, боронячи культурний фронт. І як змінилась їхня діяльність в умовах війни – наш наступний сюжет. Плетуть сітки, виготовляють окопні свічки для військових, допомагають переселенцям, а ще зберігають та популяризують народні традиції. З початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу працівники культури активно працюють як на своєму фронті, так і задля перемоги. Ось колектив Вінницького обласного краєзнавчого музею вже декілька місяців плете кікімори для снайперів Збройних сил України. Звичайна мішковина. Але вона оброблена, пофарбована і порізана кусочки в такому вигляді, такий має вигляд. Кріпимо спеціальним таким вузликом, який затягується і тримається досить таки надійно, і в'яжемо перемінно. То такий колір, то інший колір, щоб були різні відтіночки. Працівниці музею трудяться для потреб армії щоденно. Вже виготовили більше десятка кікімор і плестимуть їх, поки буде потреба. Готові вироби захисникам передають через волонтерів. Вони ж і забезпечують майстринь матеріалами. Замовлення дуже великі і вони дуже потрібні. І в зв'язку з цим ми їх в'яжемо. Ми вважаємо, що це може маленька, але крихта допомоги нашим хлопцям. До перемоги. Мені здається, що на сьогоднішній день ніхто не може сидіти в стороні. На потреби армії та задля перемоги над ворогом сьогодні працюють чи не в кожному закладі культури Вінниччини. У нас в області понад 6 тисяч працівників культури, і кожен на своєму культурному фронті сьогодні наближає перемогу. Тому що на базі будинків культури, бібліотек, створені волонтерські центри,
кожен тим, чим може, робить все можливе для того, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше. За професійність, відданість справі та сприяння Збройним силам України кращих представників сфери нагородили грамотами та подяками. Вручали відзнаки керівники області та профільного департаменту з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначають 9 листопада. Ви зберігаєте традиції національної української культури, ви їх несете і крізь війну, у вас свій культурний фронт створений. Кожен під час війни намагається допомогти нашій армії, Збройним силам України. Я знаю культуру зсередини і пишаюся тим, що сьогодні я саме вас вітаю. Багатьох знаю, колег і дуже давно. Тому сьогодні я вас вітаю із святом. Слава Україні! Особливу нагороду отримала Ірина Дєдова з Бару за значний особистий внесок в наданні всебічної допомоги підрозділам ЗСУ, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Їй вручили почесний нагрудний знак. Я вражена цією нагородою, я її не чекала. Мене сюди привезли, це для мене величезний сюрприз. Це дасть мені відчуття ще більшої відповідальності, що потрібно це робити постійно, краще, більше і не зупинятися. Попри виснаження, попри все, іти. Тому що це моя боротьба, це наша боротьба. І тут я можу бути успішною і можу це робити. Кожен працівник культури сьогодні воїн важливого фронту. Адже традиції та самобутність нашого народу російські окупанти намагаються знищити. У період війни об'єкти культури є одними із центрів уваги ворога, і багато з них піддається руйнації тільки тому, що доки є культура, доти є народ і доти є країна. Українці не відмовились від культури і обов'язково здобудемо перемогу для нашої країни, для наших дітей і для майбутнього людства, яке проживає на території Європи і світу. Боротьба на культурному фронті триває разом із опором військових на передових позиціях. І зберігати та популяризувати українські традиції – сьогодні завдання кожного громадянина. Ми повинні знищити ворога сьогодні раз і назавжди. І вперше, що ми маємо зробити, це перемогти їх в культурному просторі. Ми повинні пропагувати українське, ми повинні себе ідентифікувати як українці. Ми повинні спілкуватися нашою рідною мовою, ми повинні показувати всьому світу, що Україна – це модно, це культурно, це натхнення, це свобода, це воля, це всі ті фактори, які, в принципі, притаманні всьому європейському цивілізованому світу. Які завдання вирішуватимуть органи місцевого самоврядування наступні 7 днів, розкажемо вже наступної п'ятниці, аби ви знали, чи влада на місцях.